Він на місяць відмовився від свого життя. Максим Бахматов кілька тижнів прожив у вітрині магазину на Хрещатику. За скла він розважав людей з однією метою – зібрати мільйон гривень на порятунок 20 дітей з вадою серця. Але навіть зібравши необхідну суму, не зупинився. Про неймовірну акцію у спеціальному репортажі Ірини Стороженко. Вчора він веселив гламурну публіку зі сцени. Господа, з вами був Лінокол Бахматов. А сьогодні вирішив зробити це з-за скла магазину на Хрещатику. Можна ли порівняти місяць моєї життя з життями 20 дітей? Звісно ж, не можна. Сказав він та почав збирати мільйон. 30 днів у неволі. Ну, отак я жив, в принципі, всі ці 33 дня. На публіку – селфі, жарти, зустрічі. А в глибині душі – тягар відповідальності. Що ми будемо робити в Києві? Послухай цю дівчинку. Тобто я можу вмерти, але я це не хотіла. Когда на мне ответственность по сбору денег и там 20 жизней, вот это очень сильно давит. Максим Бахматов таки зібрав мільйон. Вот такую сумму справ. Та врятував понад 20 дітей. 39. Я вообще. Все, здоровый ребенок. Капец. Мы семья Решетняк из небольшого городка Кировск в Луганской области. Когда у нас родилась дочь, нашему счастью не было границ. Но ровно через месяц после рождения Сонечки мы узнали о страшном диагнозе доченьки – врожденный порок сердца. Невозможно передать, что мы чувствовали в тот момент. Молода мама уявляла собі неминучі розтини з зупиненням серця, аж поки непримарна надія – встановлення коштовного імпланта. Собрати гроші для нашої сім'ї нереально. І ще й почалась війна. Вони тікали від війни з дворічною дитиною на руках і ще однією у мами під серцем. Світ за очі. 15 годин через блокпости та обстріли до Києва. Ти тримаєш дитину і не знаєш, куди біжати. Ілі в підвал, ілі, неізвісно, може в підвалі тебе там і присипять, ілі куди взагалі біжати. Тому ну, на самоліти я поки не навчилася ще нормально реагувати. Вони йдуть під мирним небом та наче не вірять, що це не сон. Держи. Давай, давай. Все. Маленька Софійка порівнює свого плюшевого жирафа та того, що за парканом. Їй усього два. І вона, можливо, ніколи не дізнається, що її життя звичайної маленької втікачки якось вирішив порятувати світський лев. Господа, з вами був Лінокол Бахматов! Відомий український шоумен, колишній резидент комеді-клабу та успішний підприємець. Десь жорсткий і цинічний. А ще він батько трьох дітей із головою захоплений спортом, подорожами, дорогими автами. Здавалося б, його світ і світ дворічної Софійки з вадою серця ніколи не перетнуться. Надто різні ці життя родини безробітного шахтаря та успішного шоумена. Вони б і справді не зустрілися, коли б не доброчинне реаліті-шоу «Частинка серця». Ми вибрали формат шоу, формат дерзкого шоу, яке допомогло б привлечь внимание к действительно важной проблеме. Проблеме лечения дітей з пороком серця. Максим Бахматов подолав кастинг на участь у вуличному перформансі. Тоді й сам не знав, на що йде. За умовами 30 днів він має просидіти у вітрині магазину на Хрещатику, таким чином зібрати мільйон гривень на порятунок 20 таких дітей, як Софійка. Вона перша. Можна ли порівняти місяць моєї життя з життями 20 дітей? Звісно ж, не можна. Це ж ніщо. Кожен з нас віддасть і місяць, і півгода, я думаю, і більше. Щоб розуміти, що у дітей буде все добре. Наче просте завдання. Зібрав речі, поселився у вітрині. Ну, така звичайна маленька кімнатка тої недорогої двохзвіздочної гостиниці в Європі. Сиди собі, про їжу подбають, пиши блога, розповідай про проєкт, збирай гроші. Навіть автор ідеї, керівник мережі крамниць, що надав вітрину, повірив, усе вийде. Такий самовпевнений прийшов до нього герой. Сомнение было понятно до конца его мотивация. Почему человек, сложившийся, достаточно взрослый, идет в такой проект? После того, как на кастинг пришел спокойный, уверенный в себе человек, который сказал, я соберу мільйон гривень, а ми зрозуміли, що іменно такий нам чоловік потрібен. Він розпаковує речі, оглядає майбутнє житло, жартує та підбадьорює першу родину. Для нього та для них 50 тисяч гривень на імплант – це різні гроші. Наші дяді покажуть. Покажуть.
А, моя хороша, і все буде хорошо. З ноготочками накрашеними. Це був вже мій холодильник, я не холодильник. От мій курятник, ребята, от мій дворик. Душ, туалет, місце для селфі. День за днем, тиждень за тиждень він обтелефоновує знайомих і друзів. За тим, як він живе онлайн, цілодобово можна спостерігати. Із вулиці йому сміхаються дівчата, навіть у гості приходять люди. Два тижні позаду, а грошей катма. Тобто це несизмірні речі. Мій дискомфорт, чия-то життя – це несизмірні речі. А коли на мене відповідальність по збору грошей і там 20 життів, вот це дуже сильно давить. Гроші заледве вистачає на першу операцію, а вже як крові з носа потрібно робити другу. Дівчинка із великими блакитними очима та ластовинням на носикові тулиться до мами. Це Богдана Романовська. Уперше в Києві. Що ми будемо робити в Києві? Її сердечко оперувати треба терміново. Вада почала небезпечно зростати. Їй вже 5, і всі ці роки мама сподівалася, минеться. Нам сказали вже срочно. Надо искать деньги. 50 тисяч гривень для матері одиначки та ще й самої дуже хворої у жінки пухлина мізку. Це фантастична сума. Її пообіцяв зібрати Максим Бахматов. Там дядя должен быть. Помаши дяді ручкой, вон витяни дядя. Видиш? Для дядечка-рятівника Богданка приготувала паперове сердечко, частинку свого. І от це буде можна? Бо він перекреслив місяць свого життя, аби врятувати її. Маленька розповідає заготованого віршика. Хто такий тут даду, постіковасти в сезу, це дощі просопить і пускають погуляти. Потім їде в інститут Амосова, там її мають обстежити і якнайшвидше прооперувати. Скажи мені, як тебе зовут? Богдан. О, так мене теж Богдан зовут. Ну, все, ми договоримося. Одразу Манюні роблять УЗД. Ось так апарат відтворює биття її хворого серденька. Лікар заспокоює маму, у нього в руках той самий кардіоімплант. Його дитині вживлять через ніжко. Він повністю зростає, капсулюється в організмі. Після того, як імплант заросте своїми клітинками, ми просто забуваємо, що там щось колись було. Держава сплачує всього лише чверть таких малотравматичних операцій. А тут іще й вартість таких імплантів за останні півроку здорожчала разом з доларом. Всі компанії, так як вони купують в іноземній валюті, в доларах, вони виставляють ціни в 3,5 тисячі доларів. На жаль, в останній час нам ввели так само НДС 7%, і за цього ще подорожчало. І вони просто перераховують в гривнях, і зважаючи на всі ці скачки, наш імплант подорожчав там з 34-35 тисяч гривень, зараз майже до 50, навіть більше. І тепер мета Бахматова зробити так, щоб батьки навіть не думали про гроші, а діти не знали, як це, коли болить серце. Перші дві тижні було невиносимо тяжело. Вже гроші не збиралися. Того вечора біда п'ятирічної дівчинки сколихнула тисячі людей і зрушила амбітний проєкт із мертвої крапки. Вийшла ще один достатньо знаковий репортаж на СТБ, который позволил за один вечер собрать более 100 тысяч гривен от телезрителей. Наче кола по воді розліталася інформація про дитячі долі, про Бахматова за склом на Хрещатику та про необхідний мільйон. До доброчинного проєкту стали долучатися відомі українці. Переламним для дитячих життів став ось це селфі зі Славою Фроловою. Здавалося б, телеведуча прийшла просто підтримати колегу, як на її сторінці з'явився ось цей пост. Про смерть. Мне было непросто решиться на этот пост, но я подумала, что цель оправдывает средства. В папке с детскими документами лежат три бумаги. Два свидетельства о рождении и одно о смерти. У меня было три ребенка, сейчас два. Всем знакомо выражение «родители не должны хоронить своих детей». На самом деле я понятия не имела, насколько это ужасающее выражение, пока порог сердца не забрал моего первого ребенка. Этот пост про смерть, которую мы с вами можем остановить. Давайте вместе спасать жизни наших детей. Одному это не по силам. Поверьте мне на слово. Мне сложно представить, чего этого ей стоило.
Но я точно знаю, что ее поступок помог спасти несколько детей. Далі все нагадувало спортивно-доброчинний марафон. Про проєкт «Частка серця» вже знали всі. Проєкт із одним обличчям, великою командою та метою – 20 життів. Хочу напомнити, що сьогодні ми виступаємо в рамках благотворительного проєкту по збору средств маленьким деткам, у яких порок серця. Концерти, майстер-класи, аукціони до Бахматова навіть стали ходити політики. Наче те саме світське життя. І от тільки справжні дитячі життя, що стояли за цим, повертали до реальності. І одного разу він навіть наважився поглянути на власні очі, як їх рятують. За скло прийшла 10-річна Яна. У неї операція попереду. Та дівчинка настільки стривожена, що не може вимовити ані слова. Пішла собі, розслабилась, полежала, зробили все, що потрібно, і все. Здається, на силу вірить цьому навіть тато Яни. В нього теж хворе серце. Він теж переніс операцію. Представили собі, що це різати дитинку, то він же не в лікарню попав. Таким, як Яна, зволікати не можна. У дитини в один рік ми ще можемо думати про те, що може він закриється, там є такі варіанти. Проте в 10 років, якщо є дефект, ми маємо досить швидко думати про те, щоб вилікувати цю ваду серця. І ось він, день операції, тато так і не наважився спостерігати. Натомість за скла в себе на моніторі камеру операційної налаштовує Максим Бахматов. Так лучше буде, да, Дима? Уже качество вірш одразу упало. Пацієнтку везуть в операційну, поруч мама. Ну, Яночка, ти ж мене не хвилюєшся, правда? Чи трішки хвилююся? І скоро поїдемо додому. Лікарі вводять наркоз спеціальним приладом, зазирають у серце та вимірюють розмір необхідного там імпланта. Це система доставки, така трубочка, яка зараз йде прямо в серце. Все ж виставляє. І серце, і саму ваду, і імплант добре видно на екрані. Смотри, як спонсирують серце. А вчора дівчинка ще приходила до мене. Під час втручання серце не зупиняється, оклюдер встановлюється майже непомітно. Он внутрі серця. І на УЗІ ми бачимо, що у нас все хорошо. Все, здоровий ребенок. Тато Яни цього ще не знає. Він у церкві поряд молиться. І ось нарешті такий очікуваний дзвінок. Дружина дзвонила, сказала, що все пройшло нормально, чудово. І мене такі переповняє чувства. Тато поспішає до доньки. Так, переживаю. Перше, про що дівчинка говорить у голос, про своє захоплення. Від 3 років вона підкорює професійний танцмайданчик. Я тепер зможу танцювати вільно і можу стати вдома танцюристкою. І перше, що робить, дзвонить тому, завдяки кому це сталося. Доброго дня. Доброго дня. Я вам хочу дуже подякувати за те, що моє серце тепер здорове. Моє сонечко, мені дуже приємно. Ти раз ти здоровенька, щоб все було у тебе хорошо. За всім цим автор проєкту Віктор Шалишенко спостерігав онлайн. У перший день проєкту він зламав ногу і тільки тепер розуміє, то був знак. И уже к концу проекта я понял, что благодаря поломанной ноге, благодаря тому, что 3 недели я пролежал возле своей ноги на диване и работал в постельном режиме, я смог уделить то количество времени частичке сердца, которое необходимо. Хоч не за склом, але цілий місяць в режимі нон-стоп жила і ця родина. Навіть їхня мала дитина звикла гратися оклюдером. Це родина кардіохірурга Богдана Черпака. Торік із дружиною вони створили доброчинний фонд, який і був головним серцем проєкту. Ми працювали всі місці, всі своєю сім'єю, дружно. Папа, мама, дитина, всі приймали в цьому участь. Команда ДПО, вони робили по 5 операцій в день, тому це було теж немножко складно. Но, в принципі, це стоїло того. Вона береже вдома всі листи від удячних батьків. Ми хочемо, щоб це було з нами, тому що це согріває. Водночас хірург міцно стискає блокнот, та це блокнот очікування. За ці складні місяці врятовано 26 життів. У черзі таких дітей сотні. По країні щороку народжуються тисячі. Фонд був відкритий для тих пацієнтів, які не можуть собі дозволити купити імплант. І тому, звичайно, за кожного з них ми маємо боротися. Одначе, цей проєкт добіг кінця. Це немного було
сумасшедшая, можна так сказати. Ну, це реально вже було бути невміняємим чеком, що там прожити 33 дні. Це я вже зрозумів зараз. Він прийшов сюди востаннє на фінальну прес-конференцію розповісти, як жив за склом. Спати, їсти, як попало, митися в плюс 5, тому що вначале не топився душ. Ну, не особо тяжело було. Тяжеле було в ньому не зібрати гроші. И осознавать, что вот есть там дети, которым мы пообещали 20 человек, это хорошо, например, вот десятерым мы сделали бы операцию, а сир мы сказали, дети, извините, денег нет, живите как получится. Та врешті, гроші зібрано. Понад план. Вот такую суму справили. 1 335 403 гривни мы собрали за 33 дня. Сьогодні він, пожертвувавши частинкою свого серця, повертається до своєї родини. Трьох дітей, котрі, поки рятував інших, місяць на нього чекали. А це вже щасливо сміється маленька Софійка, перша учасниця проєкту. Нині родина живе в столичному центрі для переселенців. Тато шахтар улаштувався тут на роботу. Мама от-от народить їй сестричку. Життя йде своєю чергою, і батьки вирішили не розповідати дитині про всю цю фантастичну історію, яка з ними сталася. Поки точно ні, поки вона все одно нічого не пойме. Ну, звісно, спасибо, не кожен чоловік, що так согласиться. 30 днів без сім'ї. А тим часом біржа благодійності, що збирає гроші на такі великі проекти з порятунку, має великі плани, які можливі тільки разом з вами. Неважливо, скільки у тебе є грошей, або є ли у тебе бажання. Тільки якщо ми всі об'єднуємося, то такі проекти можна реалізовувати і дають шанс спасати життя, вирішити ті проблеми, з якими в одиночку ніхто не справиться. Накануні новогодніх праздників ми всі розуміємо, що чудеса случаються, і це то чудо, яке случилось в цьому році, і ми розуміємо, що да, ми змогли, але ми змогли це тільки вместе. Ірина Стороженко, Олександр Аліфанов, Олександр Альбінський та Андрій Шурін. Програма «Вікна» СТВ. На сайті української біржі благодійності проект «Частинка серця» триває і нині. Клік «Підтримати» і ви долучились до порятунку іще одного сердечка.